Всім привіт! З вами я, Теодор, і це друга частина, коли ми малюємо коника-стрибунця Кузю з мультика «Лунтік». Що ж, приступимо. Ми намалювали ножки в попередньому відео, зараз будемо домальовувати ціле кільце. І домалюємо йому праву ножку. Тут вони в нього темні, тому ось тут у нас буде ще темніше. Там ми візьмемо багато того кольору. Тут мені Тимея Олександрівна підправила так недобре. Ну, нехай так буде. Зараз ми візьмемо багато цього зеленого. І тут у нас буде темна частина ножки, тінь. Далі, доходимо до тіла. Нижня частина тіла у нього складається з салатового кольору, а далі йде лимонний з салатовим. Робимо так. Тут у нас буде відблиск у цьому кружочку. Так, тут у нас буде вже темна, там буде власна тінь, трішки більше зробимо тут, робимо ось так, надіюся, все добре видно. Тут ми зробимо трішки світліше і додамо лимонного, добре? Можна я тобі покажу як? Ти трошечки забув. Як я тобі пояснювала. Ні, я тут трішки додам такого. Хіба там був лимонний, Теодор? Лимони ми клали прямо на відблиск. А, лимони. Моя голова. Так. А потім що, навколо яким ми йшли? Салатовим. Так. І тут теж можна зробити. Далі, зараз ми тут зробимо темну частину, власну тінь у нижній частині. Власну тінь вже в кінці зробимо. Ні, нехай так буде. Ну, роби як хочеш. Жилетик буде тут весь із власної тіні. Кузі. Так. Теодорчику, ми з тобою пам'ятаємо, що дітки дивляться відео не більше як 7 хвилин. Або дивляться їх уривками. Менше текста. Більше діл. Добре, все. Я далі сам. Давай. Все, можна намалюй. Я продовжу. Так. Ну, тепер можеш накладати власну тінь. Якими кольорами? Якими кольорами? Темно-сині. Темно-сині. Це у нас буде якби екватор власної тіні. Можна так сказати. Так. Все, достатньо. Ну, давай сам малюй. Можемо тут додати якихось ще кольорів, щоб було реалістичніше. То потім, коли вже підтягнеться. Давай малюй йому мордашку. Ні, давай іще ну, піджачок. Руки малюємо. Якщо намалюєш зараз піджачок, з піджачка потече сюди. Ну, давай малюємо руки, голову. Добре, мордашку. Давай. Ні, давайте перейдемо до рук. Візьмемо такий темний. Як завжди, потрішечки, бо далі в нас йде забагато. Густий концентрат, а? Нічого страшного. Ну, не біда, тут ти у нас буде... Ти його додавив водички. Тут у нас не буде видно власної тіні. Я думаю, так правильно. Власну тінь все можна зробити темніше. Темніший за зелений буде синій. І власну тінь можна показати.
Ну, давайте. А темніший за синій ще є фіолетовий, правда? Так, класночень, куди кладемо? З крайчику чи посерединці? З крайчику. Ні. Власночень, щоб був 3D добре, достатньо. Ефект. Чекайте, просто тут покажу. Ось тут посередині, бачиш? І тут, як іду ближе посередині, до середини, отуди буде 3D ефект. А якщо класти з крайчику, так як ти кладеш, не буде 3D ефекту. Ну добре, добре, добре. Нічого, ми учимося. Всі діти допускають ці помилку. Можемо сюди йому додати ще якогось такого цікавого кольору, якогось такого додати, щоб було більш реалістичніше. Тут ми зробимо такий світло-салатий у нього на самих ручках. Розмазуємо так. Зробимо зараз власну тінь. Власна тінь у нас буде такого, так от буде темніша, зелена. Молодець. Так, ну, старайся посередині її класти. Воно типу знову вийшло з краю. Це вже не буде 3D-ефект. Нічого страшного, ти запам'ятав. Наступного разу не будеш робити таку помилку. Я ще раз тут. Ще поки мокре, зроблю. Добре. Ручки в нього мають бути чисто лимонні. Ну, роби ручки. Без всякого зеленого. Власну тінь я на ручках зроблю таку оливкову. Тебе розповзається, тому що ти не взяв густим концентратом. Це надто мокрий в тебе пензлик. Ну не біда, не біда, не біда, то не так важливо. Давай мордашку йому малюй. Все, я тут зроблю власну тінь. Крайчик носика в нього має бути лимонний з салатовим. Не заколочу лимонний салатовий. Ти просто кладеш рядом лимонний, рядом салатовий. Воно акварельно зільється і ми отримаємо цікавий колір. Малюй, малюй. Малюй, Теодор, не відрікайся. Я хочу дивитися. Дивися, а столу не трясить, добре? І я тебе люблю. Дивися уважно. Що ж, ми почти закінчили його домальовувати. Мам, а потім лунтика я буду малювати. Добре, будеш малювати лунтик. Потім, після Теодора. Я буду. Малюй, Теодор, не відлікайся на Ілону, все карантин, всі діти вдома. І всі мають право на життя. І на слова теж. Давай у мене ще. Ні. Правильно, мама малює. Зараз можемо зробити власну тінь. Ну давай, яким кольором ти її зробиш? Темно-зеленим. Правильно, тому що був салатовий, так? Да? Власну тінь на лице. Помниш, ми показували, що є? Власна тінь. Мам, а якщо ви закінчите, і я закінчу, то я буду тут мультик писати. Теодор дуже розстраюється, що Ілона шумить. Він хоче, щоб в кадрі була тишина абсолютно. Так. Він уже зник з кадра. Я закінчу.
О, мир, дружба, жвачка закінчився. Ілона вже плаче. Все. На цьому все. Бажаю всім успіху. Всього найкращого.